6 листопада – початок робочого тижня. Вітаю! Кременчук оперативний пропонує вам огляд подій вихідних. Крадіжки та грабіж, наркотики, п'яний травмований підліток, труп людини у підвалі та живий кіт у колодязі. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Велосипед та гроші. Улов зловмисників за добу. 4 листопада до Кременчуцького відділу поліції звернулася 42-річна кременчужанка із заявою про крадіжку. За даними заявниці, в суботу о першій половині дня з підвалу будинку по вулиці Вадима Пугачова невідомі зловмисники, зламавши замок, викрали велосипед. 5 листопада о другій половині дня до відділу поліції звернувся 27-річний житель міста. Він повідомив про випадок шахрайства. Чоловік, бажаючи придбати дизельне пальне, зробив два платежі на рахунок продавця, однак товару не отримав. Сума збитку склала 10 800 гривень. За даною справою відкрите кримінальне провадження. Кременчуцький патрульний затримала громадянина за підозрою у грабежі. 5 листопада близько 9 ранку за допомогою до поліції звернувся 27-річний місцевий чоловік, який повідомив, що невідомий забрав у нього кошти. Обстеживши прилеглу територію, патрульні поліцейські виявили та затримали громадянина, схожого за прикметами на підозрюваного у скоєному. Затриманий 35-річний громадянин перебуває у розшуку у Запорізькій області за підозрою у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Слідча оперативна група першого відділення поліції Кременчуцького відділу поліції вилучила кошти, а в подальшому затриманий займається слідчі Кременчуцької поліції. Розпочато кримінальне провадження. Поліцейські вилучили пів кілограма наркотичних речовин. Працівники Кременчуцького відділу поліції встановили, що один із жителів міста у власному приватному домоволодінні вирощує та зберігає наркотичні засоби. В ході проведення санкціонованого судом обшуку в господарстві підозрюваного виявили та вилучили понад 500 грамів подрібленої марихуани, насіння коноплі та декілька висаджених рослин. Наркотики вилучено та направлено на експертне дослідження. Наразі відкрите кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. П'яного підлітка з травмою госпіталізовано до лікарні. Минулої суботи до лікарні госпіталізовано мешканця Кременчуцького району. У хлопця діагностували алкогольне сп'яніння та тупу травму живота. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини та особу причетну до нанесення неповнолітньому тілесних ушкоджень. Дається юридична оцінка скоєному. На Молодіжному у підвалі виявили труп чоловіка. У суботу у підвалі одного із житлових будинків на Молодіжному було виявлено труп чоловіка. Тіло належить місцевому чоловікові. Ознак насильницької смерті не виявлено. На місці події працювали поліцейські та рятувальники. Увага, розшук! Сьогодні до поліції звернулася 40-річна кременчужанка із заявою про те, що її 12-річний син Іван Голобородий пішов з дому і не повернувся. Неодноразово самовільно залишав місце мешкання. Хто має будь-яку інформацію про дитину, прохання повідомити на лінію 102. Операція з врятування кота. Кременчуцькі рятувальники приходять на допомогу не лише людям, а й тваринам. Вчора по вулиці Лебедині працівники ДСНС витягли кота з колодязю глибиною 15 метрів. Молодці скинули ковдру та за допомогою мотузки підняли пухнастика нагору. Ви дивилися черговий випуск програми «Кременчук оперативний». Не порушуйте закон та будьте здорові!